Вітаю, шановних учасників, вітаю, пані Світлано. Цього разу я надзвичайно схвильована, адже сьогоднішній вебінар закриває серію «Погляд зовні», яку ми розпочали із міркування додати трохи більше динаміки в українську гуманітаристику. Адже ми знаємо, що діалог має здатність викристалізовувати спосіб розмови про щось і навіть формувати дещо нове в географії, історії, політології, в наукових розвідках, сформованих в англосаксонському академічному середовищі. Нашою метою є розглянути українське питання зовні, відчужитися від звичного погляду на звичні речі, немовби очуднивши їх, пізнати інший якоюсь мірою спосіб мислення. Як аспірантка Києво-Могилянської академії, я відчувала потребу в подібному спілкуванні. Те, що Рада молодих вчених, до яких я також входжу, підтримала цю ініціативу, засвідчило, що на цю потребу є попит. І я надзвичайно вдячна Раді молодих вчених, зокрема Олені Скрипніковій, яка щиро вболіває за цю справу і від початку з нами на кожному вебінарі забезпечує постійну технічну підтримку, а також професору Андрію Даниленку, за сприяння якого серія збагатилася декількома блискучими доповідями. Також професору Кевіну Дікану Краузе, в розмові з яким зародився задум сьогоднішнього вебінару. Структура нашої зустрічі така. Коротке вступне слово – лекція 50-55 хвилин та блок запитань-відповідей, що триватиме близько 20-30 хвилин. Запланована тривалість зустрічі – година 20. А тепер кілька слів про нашу шановну доповідачку. Пані Світлана Красинська здобула ступені магістра та PhD. У зв'язку з останнім їй було присуджено премію Вільяма Фостера за видатну дисертаційну роботу в університеті Сан-Дієго, Сполучені Штати, де викладала, зокрема, на такі теми, як історія сучасної Європи, український Євромайдан 2013-2014 років, основоположення неурядових організацій, основи та управління некомерційного сектору. З 2019 року і дотепер пані Світлана перебуває на стажуванні у Гарвардському університеті. Серед її наукових зацікавлень – неформальна та зініційована знизу громадська взаємодія, розвиток громадянського суспільства у посттоталітарних контекстах, міжнародний громадський активізм у соціальних медіа та соціополітичні перетворення в Україні. Зокрема, у своїй статті «Контра спемсферо» – «Життєздатність третього сектора на тлі політичної турбулентності та законодавчих змін в Україні» статтю, написану 2014 року, пані Світлана розглядає неприбуткові структури у їхній взаємодії з урядовими та законодавчими структурами, наголошує на незалежності неприбуткових структур, що своєю чергою часто пов'язано з несприятливим політичним середовищем. На прикладі українського контексту пані Світлана виступала з такими темами на міжнародних конференціях. Перегляд діагнозу слабкості громадянського суспільства в Україні, змінювані структури транснаціональної підтримки, онлайн-мобілізація діаспори, соціальні підприємства у третьому секторі, еволюція моделей транснаціональної адвокатури, громадянське суспільство у віртуальному просторі і громадянське суспільство та верховенство права. Тема нашої нинішньої розмови, коли стикаються правила та здоровий глузд, прояви, коріння та вплив неформального громадянського суспільства в Україні, збігається з темою дисертації пані Світлани, відображаючи основні результати цього дослідження. Щиро вітаємо і радо запрошуємо до слова. Пані Світлана, прошу. Дуже вдячна пані Оксано за запрошення.
за інтерес до моєї скромної роботи, за таку велику довіру. Тема моєї дисертації, яку я захистила наприкінці 17-го року, диплом отримала в 18-му році. Дослідження само проводилося влітку 16-го року, 3,5 місяці, каталася по Україні, збирала дані. Ось наразі я закінчила принаймні свій перший драфт книжки, і я її саме подала 3 тижні тому, перед тим як їхати в Україну, подала вже в редакцію, і зараз вона на знаходиться на як peer review. А трошки про себе, як про науковку. Я науковка міждисциплінарна. Моя робота базована на досить широкому діапазоні академічної літератури. Тобто з економічної літератури, політологічної, соціологічної. Я саме шукала, як різні дисципліни дивляться на феномен неформальності. І що можна потягнути з цих різних як bodies of literature, так, для вивчення громадянського суспільства саме в Україні. І, можливо, колись зробимо порівняльний, тому що дуже цікаво мені було б з різними країнами порівняти досвід. І я трохи далі скажу, чому. Хотіла ще одну невеличку ремарку зробити про погляд ззовні. Справа в тому, що в Україні більшість або й все своє доросле життя я провела в західному середовищі, в англомовному середовищі, зокрема в Сполучених Штатах. Тому був процес для мене також. І я шукала цей баланс досить довго, щоб зрозуміти, я таки американська науковка чи українська науковка. І мені здається, що мені вдалося це поєднати і те, і те, але викласти їх такою мовою, яка буде зрозуміла західним людям і цікавою також, і доступною. Тому це погляд ззовні, але погляд ззовні людини, яка також може розуміти процеси зсередини. Добре. Значить, між правилами і здоровим глуздом люди завжди обиратимуть здоровий глузд. І це якби татуювалося в мій мозок. І це було просто як така тема, яка пройшла повз все моє дослідження і дисертації. Я це бачила в різних маніфестаціях. Але перед тим, як поділитися результатами цього дослідження, хочу трошки зробити невеличкий вступ. Як взагалі я обрала цю тему, чи вона мене, звідки ноги ростуть, чому саме я сфокусувалася на цій темі, неформального саме громадянського суспільства. Перед тим, як іти в науковий сектор, я працювала в громадському секторі. Я працювала на різні благодійні організації громадські, як виконавчий директор, як board of directors, так, волонтер, я консультантом довго працювала. Я отримала магістерський ступінь з non-profit management в університеті Сан-Дієго. Тому я знала, що моя тема буде пов'язана саме з будучи українкою, так, моя тема буде пов'язана саме з неурядовим сектором, третім сектором в Україні. Що я зробила? Перший рік, коли я навчалася в Сполучених Штатах, це 6 років бере, 5-6 років вивчитися. Перших 3 роки ти береш курси, потім здаєш іспити і пишеш дисертацію. Тобто, то досить довгий процес
в американській системі. Ось, ну, поки я навчалася, я почала досліджувати таке питання, що, де ми є і що робиться в неурядовому секторі в Україні, що робилося минулих 10 років і взагалі, що ми маємо і що я буду досліджувати. І я написала статтю, яка зробила як оцінку неприбуткового сектору та його середовища, контраспам-сферу, яку Оксана зазначила. І що я побачила? Я побачила, що середовище було досить нестабільне на минулих 10 років. Тобто дивимося 2002 по 2012. Так? Самі розумієте, і революції були, і економічні кризи. Досить нерівний був, нерівне було середовище економічно, політично. Але з тим всім разом я дивлюся, які показники сектору. Так? І вони були досить стабільні. Просто от така от пряма лінія of service provision and advocacy. Це з USAID і другі показники. Тобто сектор, в принципі, абсолютно не мінявся, хоча середовище там цунамі і затишок. І що я зрозуміла? Що ці показники, вони сфокусовані лише на офіційних організаціях, так? Які здебільшого залежать від іноземного фінансування. Деякі... показники навіть пишуть специфічно, казали, що ми лише дивимося на офіційні організації, які і там цілий список. Тобто це досить офіційні організації, які фінансуються з-за кордону. Що я побачила... Яку картину я побачила, коли пішла говорити саме з цими організаціями? Так, я дивлюся, невідповідність the environment, це законодавчої політичної підґрунтя і абсолютно незмінний сектор. Я пішла розмовляти з організаціями власне, говорила і з великими, і з маленькими. І що я побачила? Дві різні історії. Перша, що офіційні організації, які отримують коливань в економіці і в політиці, тому що вони фінансуються з-за кордону. Тобто іноді навіть коли ніж гірша ситуація в Україні, тим більше приходить фінансування. З другого боку, коли я розмовляла з лідерами громадських груп фінансування, їх, звичайно, дуже їм було важко з коливанням, особливо з економічними кризами. Але з іншого боку, вони були абсолютно незалежні від політичної ситуації, тому що держава робить своє, ми робимо своє. І так само було з офіційними організаціями. Ми незалежні від них. Наше фінансування йде від інших країн. Тому такі я побачила два паралельні світи. І проводячи паралелі, я почала проводити паралелі з тіньовою економікою, з економічною літературою. Так? Як ми всі знаємо, в Україні дуже багато неформальної активності у всіх сферах життя. Подивіться на будь-що. Скрізь буде неформальні інститути і практики. Так? 50% ВВП в Україні знаходиться в тіньовому секторі. І я почала дивитися, якщо в кожній сфері життя 50% або левина якась частка практик і інститутів є неформальними, то чому тоді громадський сектор має бути з того виключенням? Так? Давайте проводити паралелі і дивитися на ці динаміки. І тому я закінчила цю статтю з таким питанням. Якщо ми подивимося на весь сектор, а не тільки на великі зареєстровані організації, чи ми матимемо іншу картину якусь? Ось такий от hypothetical question. Ось. Потім стався Майдан.
Це була унікальна можливість також для мене дослідити ці неформальні рухи і динаміку. Тому що під час протестів я побачила, от все оця низинна мобілізація, вона виходить на поверхню. Тому вона в основному якби below the radars, так? Вона якби низинна. Подивилася, зробила декілька case studies, коли організації на Майдані організовувалися, і вони мали всі атрибути громадських організацій, але ними не були, тому що вони не були зареєстровані. Тобто вони робили роботу, а в офіційних показниках, що набагато більше стало досліджуватися тема от неформальної низинної такої мобілізації в Україні. Але висновки в основному були ті самі. Тобто, що ця низинна і неформальна активність, вона не підтримує ріст громадянського суспільства, а навпаки, сповільняє. І це такий дискурс дуже популярний, і великі науковці досі цього дискурсу притримують. Невна активність, так, інститути і практики мають такий досить поганий вплив на розвиток громадянського суспільства, тому що вони їх послаблюють. Люди замість того, щоб приймати участь в офіційних організаціях, роблять це неофіційно. Так? І ось так кристалізувалася моя емпірична головоломка, так, яку я вирішила дослідити в моїй дисертації. Трошки її підсумую. Тобто громадянське суспільство діагностоване як слабке, тому що люди не беруть участь в офіційних організаціях, так, дуже низький рівень участі. І в основному науковці це пояснюють спадщиною тоталітаризму. Так, був Радянський Союз, він вбив громадянське суспільство, і тепер його треба відновлювати і будувати з нуля. Так? Вже зараз є дуже мало, є деякі науковці, які не погоджуються з тою точкою зору, і я належу до їх компанії. І далі, тобто в нас невідповідність, так, зміни в середовищі, але показники стабільні показники сектору. Так, у нас потужні повстання, які просто надихають весь світ, так, але апатія між ними. То яке в нас суспільство громадянське, слабке чи сильне? Так, це така дуже досить сильна емпірична головоломка. І де це суспільство існує поза протестами? Де його шукати? От. І далі що? Продивившись літературу науково, так, в нас превалюють у всіх сферах суспільства, але наукова література про громадянське суспільство не відображає неформальну активність, а лише активність офіційних організацій. Так? Тобто от в нас такі дисконектації. І я вважаю, що не лише неповно, а навіть, як сказати, distorted. Так? Зупинимося на цьому слові. Так? Тобто ця картина викривлена, не лише неповно. Ось, тому я представила такий аргумент результату мого дослідження, що щоб зрозуміти справді динаміку громадянського суспільства у контексті, де неформальність – це дуже поширене явище, нам треба розуміти, що відбувається поза офіційними інституціями. Тоді ми матимемо повну і невикривлену картину. І я маю таких три більш специфічних аргументи, що неформальні інституції є невід'ємною часткою громадянського суспільства, так? Що спонукає українців до неформальної діяльності сукупність різних факторів, не лише
неправильні якісь закони чи щось таке. Ну, я про це трохи далі. І що неформальність взагалі по-різному впливає на розвиток і стійкість громадянського суспільства. І є і позитивні, і негативні наслідки. І це трохи суперечить літературі, такій conventional, так, літературі про громадянське суспільство, тому що переважна точка зору – це те, що неформальні інституції послабшують громадянське суспільство. Мій аргумент такий, що і послабшують, і посилюють. Так? Як я прийшла до цих висновків, до цих аргументів? Я запитала три дуже простих і взаємопов'язаних питання в цьому дослідженні. Так? І перше, як виглядає неформальність? Що це таке взагалі? Що ці люди роблять? Чого досягають? Як виглядає, як вони працюють? Так? Тобто намалюємо спочатку картину, що це таке? Неформально організовуватися, а не в рамках формальних інституцій. І третє питання, і що з того? Який вплив це має на динаміку громадянського суспільства? Це три таких основоположних моїх key research questions, так, питання дослідження, мають три частини. І кожна з них відповідає, як я змогла, на кожне з цих питань. Так. Дизайн дослідження. Так? Як я побудувала дослідження? Так як в нас є потреба в поглибленому і якісному розумінні, статистика тут мені не в поміч. Так? Тобто мені треба ж нюансно зрозуміти дуже складні процеси. Тому, звичайно, це було якісне дослідження. Я провела напівструктуровані співбесіди. І хто, на мою думку, мав найбільший авторитет, ті люди, які в ньому задіяні. Так? Тому я фокусувалася на їх точках зору, на їх досвіді. Це, звичайно, лише одна частка, потім буде порівняння і інших процесів. Але це наразі це одне дослідження, воно сфокусовано саме на перспективах так людей, які в цих низинних процесах беруть участь. Результатом було 70 співбесід, і переважно які були лідерами таких груп, ініціатив і організацій. І зареєстрованих, і незареєстрованих. Я поясню, чому in a moment. Трошки по методології, пані Оксана попросила мені трошки пройтися. Я дуже швиденько пробіжуся, якщо є якісь питання за скріншот, і можна потім під час дискусії, я можу цілий день про свою методологію говорити, але дуже швиденько пройдуся. Це була умисна вибірка респондентів, тому що довільної неможливо було зробити, тому що не існує ніяких реєстрів, ні списків людей, які займаються неформально громадянською діяльністю. Так? І вона була базована на особистих відносинах. І чому? Тому що все базувалося на довірі. Тобто я спершу пішла до людей, яких я знала, що цим займається. Так? Поговорила з ними, потім поговорила з друзями, знайомими, попиталася, чи ви знаєте когось. Так? Тоді вже там рівень довіри якби вже на другий ступінь виходить. Так? Перших вони не знали, мені довіряй Світлані, з нею можна розмовляти. І тоді я отримувала дуже такі відверті факти про їх діяльність. Ось, але коли не було цієї довіри, коли не було такого endorsement, так, з боку моїх друзів, було дуже важко пробитися. Отримували якусь офіційну версію того, що сталося. І поки я побудувала оцей довіру респондента, я вже потім такі історії цікаві чула, як це справді сталося, розумієте? Тому це дуже такий делікатний був процес, і він мав бути оснований на персональних таких відносинах. Ось. Я провела 70 співбесід з респондентів, буде 70, деякі були по два, по три.
В середньому вони, це було десь година часу, я записувала на аудіо, більшість з них записала, деякі не хотіли бути записані, я писала нотатки після інтерв'ю, і це було вкладено в мій список даних. Воно було транскрибовано все мовою оригіналу. У мене отаких два величезних товстих folders надрукованих. Я хотіла їх принести, але повірте, це, там було дуже багато. Ось. Як я готувалася до цих інтерв'ю, я зробила дуже, дуже широкий аналіз літератури. Тобто різні питання були основані на економічній літературі, політологічній, соціологічній, базовані на вивченню неформальності. Так? Я також дуже широко оглянула соцмережі. Я фоловала сторінки десь, мабуть, 30 різних організацій, тих, яких я які приймали участь в моєму дослідженні десь на протязі року. Просто відтворити, ну, подивитися на динаміку, якби triangulate my data, так? Ось. І потім ці транскрибовані співбесіди, нотатки я завантажила в таку програму, називається NVivo, для кодування. Тобто спочатку я перечитала всі ці інтерв'ю і занотувала, які теми були, тобто індуктивні і дедуктивні методи, підходи до дослідження. Ось, і, тобто вони частково були на літературі, побачила, читаючи всі ці співбесіди вже в надрукованому вигляді. Також я використала описову статистику, щоб зрозуміти, скільки кого в моєму study sample було. Це було також дуже цікаво до формалізованих досить. Ось, вони всі мали бути включені. Ось. Ну і аналіз наративу. Це я зробила 10 case studies, це була одна моя глава, щоб відтворити історії, живі історії цих організацій, щоб поглинутися. Це моя перша глава в книжці, які приймали участь в моєму дослідженні і яких я вважаю досить неформальними. Окей? Якщо є якісь питання, будь ласка, в чат. Ось, дуже швиденько, це мапа. В основному були очні співбесіди, 2-4 їздила в окуповані території, але я розмовляла з переміщеними особами, внутрішньопереміщеними особами, вони були в інших містах, але я залучала інформацію про контекст до того, як вони виїхали з окупованих територій. Хотіла цим також охопити різні контексти саме в Україні. І, відверто кажучи, я очікувала більшу різницю, але її майже не було. Тому географічно, ну, саме от ці низинні рухи, явно це чи урбаністичні, чи більш провінційні. Там було трохи більше різниці. Окей. Це методологія моя. Результати. Так, я зараз трошки, значить, в мене, як я казала, три частини, три результати. Перше, як виглядає, так, вирази громадянської неформальності. Друге, це рушії та механізми неформальних процесів, так. І третє, вплив і значення. Що з того, так? Почну з першого. Прояви. Так, по-перше, як взагалі яке визначення неформального громадянського суспільства можна зробити? Неформальність – це настільки також такий ефемерний концепт, так, як можна визначити все, що відбувається поза формальними інститутами. Тут дуже багато, так? Тому треба якось його narrow down, так? І що я зробила? Я сфокусувалася на якби entities, на організаціях, на групах, на організаціях. Так? Тобто неформальність я якби окреслила всередині от груп.
І перший прояв неформальності – це державна реєстрація. Якщо в тебе її немає, ти повністю якби неформальна організація. Ти нікуди не подаєш звітів, тебе ніде не існує в офіційних списках. Так? Тобто немає. Шукай сам. Так? Тобто це якби перший такий прояв неформальності. Тобто групи, які не зареєстровані. Тепер звітність. Є організації, які є зареєстровані, так? Тобто є якийсь рівень, їх звітність держави дуже різна. Деякі організації, я бачила, ну взагалі нічого не звітують, одні нулі, хоча в них діяльність просто колосальна. Так? І вони знаходять якісь такі шляхи, як не то, що яку вони надають так своєму населенню, яку підтримують. Тобто фінансова звітність. І тут дуже великий діапазон. Деякі нічого не звітують, деякі звітують 10%, 50%. Мабуть, є якісь організації, які звітують. Фондатів не було таких, тому що я фокусувалася більш на неформальних. А чому я саме на це також сфокусувалася? Тому що, дивіться, ці організації формально можуть якби бути присутні так в списках, але їх вклад в сектор неформалізований і тому також невидимий. Так? Тобто і я побачила безліч такої діяльності, що практикується, і для західної аудиторії це цікаво, але це щось таке для нас, українців, що ми всі це розуміємо, просто ніхто про це не говорить. І я от вирішила це озвучити. Так, тут я пройшлася. Я вам трошки розкажу просто буквально пару слів за ті ініціативи, які приймали участь в моєму дослідженні, які досить такі ілюстративні, я б сказала, для неформального громадянського суспільства в Україні. В моїй главі є 10 віньєток таких історій, але я тут вам просто пробіжуся пару штучок. Перша, одна з них, це просто жінка із залученням чоловіка і друзів, рятувала собаку в невеличкому місті, де вона проживала. Так, вона вчителька в день, а вечір от, рятувала собак. Вона їх, особливо якщо якісь пошкоджені, тобто бездомні собаки, вона їх вимивала і намагалася віддати людям. Люди забирали тих собак. Тобто якщо якась собака попаде, і домовлялася з ветеринарами, щоб їх рятували. В процесі вона навіть змогла реабілітувати центр стерилізації, який був просто жахливий. Переформатувала в такий як притулок для бездомних собак, які собак-інвалідів. Так? Коли вона не могла собак віддати людям, і які не могли в тому притулку, вона знаходила дуже різні способи. Варта цілої організації, але абсолютно була зроблена однією людиною. І місцева поліція вже має її номер мобільного телефону, але ці проблеми вирішує. Ось така от ініціатива. Ніде не зареєстрована, абсолютно ніяких інтересу зареєструватися не було. Вона думала, що я божевільна, на що її реєструвати. Так, я просто собак рятую. Окей. Далі, кризовий центр. Це після війни, після початку війни переміщені особи. Це досить такий був неформально інституціалізований центр. Просто колосальна робота, і іноді приймали сотні, а то й тисячі людей в день під час вже самої такої гарячої кризи.
І що я можу сказати? Вони зареєстровані, вони зареєструвалися для того, щоб отримувати допомогу за кордону, з діаспори, і проводити її через таможню. Так? І також для інституційних грантів. Ось, поза тими двома факторами, вся решта була готівка і непідзвітні пожертви, так? Тобто з рук в руки. Воно не переходить через наші рахунки, а воно йде відразу людям, які це потребують. Так? Ось такий от кризовий центр. І колосальну роботу зробив, але більшість їхньої роботи була не відзвітована офіційно. Так? Але була досить активно відзвітована на соцмережах. Так? Людям звітується більше, ніж державі. Ось. Далі, я дуже швиденько, тут урбаністична атмосфера, люди, які просто зібралися, сказали, ми такі тут провінційні, не хочемо їхати до Києва і Львова, як всі наші інші друзі, давайте привеземо городу Мухаммеда і привеземо сюди. Не так провінційно відчувалося. Дуже цікава також ініціатива, тому що вони зовсім були не зареєстровані, і вони навіть отримували гранти від зарубіжних партнерів envelope, так? В пакуночку, кеш. Тому що настільки була довіра, настільки була комунікація між грантодавцем і ці гроші підуть на справжні потреби. Це дуже ще маргінально, але це вже я чула від більше ніж одної людини в Україні. Історичні ініціативи. Тут також був дуже цікавий кейс, що люди зібралися, давайте якось гарно придумаємо заміну нашим вулицям Леніна. Так? І вони знайшли дуже цікаву місцеву історію, так? І потім зібралися і сказали, давайте це якось популяризуємо. Якось це запишемо. Ніхто не знає, яка в нас тут цікава історія. Це не тільки назви площ і вулиць, але тепер давайте, щоб ця історія жила і надалі. Там дуже багато. І Вікіпедія вони роблять, і guided tours, тури по місту. Дуже цікава організація. Також абсолютно неформальна. І інтересу ніякого не було реєструватися. Ну і я не буду довго про підтримку армії. Ми знаємо безліч організацій, які підтримали армію. Оця організація, яку я робила case study, в них нулі по офіційних звітах, тобто абсолютно нічого. І вони якось так робили, якщо щось вони мали з магазином домовленість, отакі речі нам потрібні. Якщо приходить донор, каже, я хочу вам дати гроші, він каже, нам не давайте, ідіть в магазин, купуйте, вам продавчиня розкаже, що саме, і принесіть назад. І вони їздили отак на фронт. Вони навіть машину як краудсорсд, так, купили і медики посилали, щоб рятувати поранених. Тобто і все це абсолютно неофіційно і ніде не існує в ніяких реєстрах. Так? Ось, от таких от віньєток в мене 10, дуже різних там і такі адвокатські якісь програми і послуги. Ось, але справді дуже цікавий набір в мене вийшов цих історій. Окей, значить, ідемо далі. Чому? Друге моє питання. Чому? І тут дуже складна в мене вийшла схема з мого кодування, але я більш-менш її сфокусувала на такі речі. Тобто зовнішні фактори, внутрішні фактори, а також індивідуальні та структурні. Так? Про чому люди сахалися формалізації. Так? Перше, і це також мені допомогла багато економічна література, там є exclusion and exit, оце зовнішні фактори, це в мене з аналіз був. Дивимося на ліву сторону цієї діаграми, на зовнішні фактори. Це
формалізуватися. Тобто, перше, це формалізація неможлива. Або немає таких законів, які узаконюють цю діяльність, або ти йдеш проти якихось сил політичних. Так? Тобто, якщо я формалізуюся, то мені то я просто не зможу існувати як організація, а іноді навіть як людина. Розумієте? Ось тому це такий фактор є, і це в економічній літературі називається exclusion. Так, тобто зовнішні фактори виштовхують тебе і роблять це твою формалізацію неможливою. Друга. Це формалізація, індивідуальний фактор, так? Це небажано. Боже мій, це такий головний біль, це вся бюрократія, що просто воно не варто. Розумієте? Тобто, якщо ти дивишся, що ти маєш з формалізації, що ти в неї вкладаєш, то просто немає сенсу. Розумієте? Тому це вже якби більш такий deliberate exit. Тобто сам актор виходить із формального сектору, тому що формалізація просто не варта того вкладу в неї. Так? Ось. Тобто це такий більш range. Я роблю це в окремих квадратах, але це діапазон. Воно йде від неможливості до небажаності, немає такої межі, як оце намальовано. Але щоб для розуміння, я якби в квадратики це все перемістила. Всі ці фактори, до речі, вони грають роль одночасно, просто на різних рівнях, але нема такого, що тільки в цьому квадраті або в цьому. Вони всі якось взаємодіють. Тепер можемо подивитися на всередині, так, незалежно від зовнішніх факторів. І по-перше, це норма. Так? Неформальність – це в нас норма. В нас є культура неформальності, я про то цілу главу написала. Ось, тому я не буду пояснювати, мені здається, що всі це розуміють. Так? Просто доцільна, розумієте, це просто швидше, легше, дешевше, ніж оце все формалізувати. Тому і якщо мені треба колеса на машину, щоб поїхати врятувати поранених, я не буду дивитися на реальності, це вже друге, третє чи навіть десяте, двадцяте взагалі я про це не буду думати. Чим швидше люди орієнтовані на результат. Ось. Усі ці фактори тепер про довіру. Всі ці фактори сполучає, так? Це як такий соціальний клей всіх цих факторів, це довіра. Без довіри абсолютно немає громадянського суспільства, так? Тобто, і воно, як я таку в серцевину її сюди поставила, цієї діаграми, тому що воно всі ці фактори якби змішує в салат олів'є, це майонез. Ось, про довіру. Ціла глава і моя найдовша у книжці про довіру. Так? Тобто, як ви могли надурити тих добрих людей, які вам довіряли, а як можна надурити тих, кого не довіряють? Українці – недовірливі люди, особливо людям, яких вони не знають. Так? Якщо подивитися на статистику, довіряють державі, там страшні цифри, дуже не довіряють державі, всі ми про це знаємо, так? А сім'ї, друзям довіряють найбільше. Тобто з 10 там пунктів 9,5 довіра друзям, а державі там щось 1 чи 2. Так? Ось. І тут про довіру і недовіру, якби це дві сторони медалі, так? Я розглядаю два види недовіри і два види довіри. Перше, звичайно, недовіра до уряду. Знов таки, не буду про це, ми всі це дуже добре знаємо. Так? Але що я додаю ще до цієї недовіри? Є трохи більше така інституційна недовіра, так, до інституцій, до формальних інституцій. І що я побачила також досить багато недовіри до формальних організацій, не порахуємо, все йде на людей, на допомогу, а оці великі організації замовляють омарів на своїх івентах, розумієте? Ну, це я вже, звичайно, перебільшую, але є дуже багато оцей недовіри до
людина не піде, не постукається в двері, скаже, як я можу вам допомогти. Так, з тою організацією, щоб була якась прив'язка, інакше вони туди не підуть. Як це, допустимо, робиться на Заході, так, в Америці. От я хочу допомагати тваринам, я піду зараз і буду волонтером в цій організації. Такого в нас досить небагато, особливо по більш провінції. Ось. Тому то я розглянула цю динаміку недовіри як чинник, як механізм, так, неформальних практик. Оце недовіра. Ну і з іншої сторони медалі в нас є довіра до сім'ї, до друзів, і також довіра на основі спільного досвіду. Це про Майдан, це про волонтерство, так? Коли ви зваритеся в спільному котлі, ви будете вже більш цій людині довіряти. Вона вже йде на той рівень сім'ї і друзів. І тому, як наше громадянське суспільство так виглядає, так? Бо стільки неформальності в ньому є, тому що все базовано на довірі, а довіра в нас трохи така вередлива, не до всіх, а лише до найближчих. Наступне. Вплив. Так? Що з того всього? Що ми маємо, маючи такий, я б сказала, величезний, хоча це лише гіпотетично, мені ще треба робити, мабуть, кількісне дослідження по тому, скільки цієї неформальної діяльності. Але вже є деякі колеги роблять такі дослідження, які вже задають правильні питання. Тому, якщо подивитися на показники, скільки людей, який відсоток людей приймає участь в громадянському суспільстві, тобто в організаціях, то там щось 7%, 8%, і це досить стабільно з 2002 року, вже 20 років зараз. А якщо подивитися, запитати інші питання, чи ви підтримуєте деякі речі, то там відсоток вже йде 60. Це Загорі Фаундейшн нещодавно опублікували таку роботу досить. Але, тим не менш, який вплив цих неформальних динамік на розвиток громадянського суспільства? Тут я залучила, знов-таки, це колосальний діапазон, як взагалі до чого причепитися, так, щоб використала модель, яку дослідив Едвардс. Едвардс, мій улюблений Едвардс, він також практик, він працював у багатьох фондах, Ford Foundation, здається. Ось, і він написав книжку, в якій він визначив громадянське суспільство. Каже, що таке громадянське суспільство? І він взагалі, так як неформальність визначити, це голову зламати. Громадянське суспільство також дуже-дуже складний концепт. І він взагалі порівняв спроби визначити, що таке громадянське суспільство, це як взяти желе і прибити його цвяхом до стіни. Це він так само, це дуже важко як зробити один якийсь definition, так? Але тим не менш, він запропонував три лінзи, через які дивляться науковці на громадянське суспільство і визначають його. Так? І тоді, як науковці беруть одну з цих лінз і дивляться на громадянське суспільство, він пропонує залучати всіх три. І тут я з ним дуже згодна, щоб справді зрозуміти складний такий феномен, як громадянське суспільство, треба дивитися на всі три. І ось ці лінзи. Перша – це громадянське суспільство – це частина суспільства, так? Це асоціації. Це Алексіс де Токвелл, це школи демократії, Роберт Патман і всі його послідовники. Тобто це організація, асоціативна діяльність. Так? Це от, більшість досліджень громадянського суспільства саме йде через цю лінзу, бо це найлегше. Так? Ти дивишся на організації, ти їх аналізуєш. І, звичайно, не
не дивно, що більшість досліджень сфокусовані на офіційних, їх просто легше знайти. Спробуй, як я знаходила цих 70 респондентів, зрозуміти, кому це треба. Та це дуже важко досліджувати неформальність. Тому підемо в списках, статистика, це дуже легко і просто. Тому більшість, і не лише в Україні, але більшість досліджень йде на саме от, через цю лінзу, але на формальній організації. Друга лінза – це вид суспільства. Так? Тобто це good society, це добре суспільство. Так? Суспільство характеризоване позитивними нормами і цінностями, які допомагають суспільству визначати і якісь спільні проблеми, і досягати спільних цілей. Так? Це вид суспільства, the good society. Тут, звичайно, набагато важче, тому що цінності і норми – це набагато важче досліджувати. Але, тим не менш, це також дуже важлива лінза, щоб зрозуміти, що відбувається у суспільстві. І третій – це public sphere. Це Юрген Хабермас, так, громадська сфера. Це такий концептуальний простір, де люди збираються і розмовляють, так, дискутують, де дискурс народжується, де люди визначають спільні проблеми, так? Тобто що визначають проблематику суспільства, бо хто каже, щоб проблеми вирішити, їх спочатку треба побачити, так? Ось. І ось тут в цьому концептуальному просторі відбувається оце collaboration, так, колаборація і різних інституцій, різних секторів, оця от громадська сфера. Так? І я дивилася вплив неформальності через кожну з цих лінз. Питала такі питання. Так? Перша частина – які форми та функції неформальності в громадянському суспільстві, і чи вони сприяють демократії, чи ні. А друге, які норми і цінності характерні, і чи вони покращують здатність суспільства вирішувати загальні проблеми. І нарешті, чи сприяє неформальність конструктивним громадським дискусіям та створенню громадськості. Так? So far, so good? Питань нема? Okay. Так. То перше, я швиденько тут пробіжуся, я дуже багато про це написала, там різні є і плюси, і мінуси, але заради сьогоднішньої дискусії я щось скажу погане, щось хороше, по кожній з цих. Так? Тобто от неформальні практики, так, вони орієнтовані на результат. Треба щось робити, ми це робимо. Так? А всі та, це формальності, це вже щось друге, третє. Так? Тобто ці групи дуже гнучкі та маневрені. Тобто вони дуже швидко можуть мобілізуватися і так же само швидко можуть і закритися, і перестати існувати. Так? Їм бракує стратегії, тому що вони сфокусовані на один якийсь і дуже короткочасний іноді результат. Так? Але і тут я також такі задаю гіпотетичні питання, тому що чи обов'язково нам потрібні лише великі, стійкі, стратегічно налаштовані організації. І тут я проводжу паралель з екосистемою. Так? Якщо ми хочемо мати здорову екосистему третього сектору. Чи нам потрібні лише черепахи, які 100 років живуть? Так, вони повільні. Іноді нам, можливо, потрібні і зайці, які стрибають, і комахи, які живуть 24 години, виконують свою функцію за 24 години. Так? Тому це також таке питання, що добре, що погано. Так? Але так, зазвичай дуже багато з цих організацій довго не існують, і вони так, то є, то нема, то є, то нема. Так? Але що я побачила, що вони допомагають компенсувати оця неформальна асоціативність, так? Вона допомагає компенсувати оці побічні ефекти від інституціоналізації
які введені ззовні, так, західними моделями. Так? Тому ці моделі не завжди сприйняті і не повністю. Але замість того, щоб взагалі від того всього відсахатися, люди знаходять якісь свої інституції і через них досягають якихось спільних проєктів. Так? От. Тобто щось погане, щось хороше. Далі, вид суспільства. Так? Тут я побачила дуже багато протистояння між різними нормами і цінностями, між формальним та неформальним, як люди відносяться до формалізації, як до неформальності. Тобто тут зовсім дві різні візії громадянського суспільства і що воно насправді значить. Так? Воно більш як якісь сімейні стосунки, так? Вираз якогось ідеалізованого громадянського суспільства, аніж бюрократична система. І це не лише унікально для України, це і в Америці, і скрізь. Оця от надмірна інституалізація, яка диктована донорами, зазвичай, вона трохи викривляє справжній от такий civic engagement, так? Участь у громадянському суспільстві. Ось, я побачила також багато от таких от протистоянь між сучасним і пострадянським. У нас багато ще цих legacies, так, спадщини пострадянської, між якби імпортованими доморощеними інституціями. Тобто тут я можу годину тут розмовляти, але ми можемо це продовжити під час дискусії. Тобто вид суспільства там дуже неоднозначне, немає якихось спільних, які всіми прийняті норми і цінності, а тут більш протистояння. І що, який в мене аргумент, коли я про це розповідаю в книжці, це те, що ми або дивимося на тих, на патичну частину населення або на дуже активну. І тобто ми досліджуємо дві різні речі, але що мені здається було б найцікавіше дослідити оце от протистояння, оцей tension. Змієте? І мені здається, отут саме в цьому протистоянні і можуть зародитися нові інституції. Ось в цьому розумінні, у публічній сфері, так, у громадському сфері. От, що ще я побачила, що все-таки ця от неформальність, вона дає багато автономії і самовизначення. Так? Люди не поставлені в якусь таку коробку, так? А вони самі визначають, як вони це зроблять і що взагалі потрібно зробити. Але в нас є такий кожен гетьман, кожен в організації гетьман, там також оця от автономія, там також є good and bad. Okay? І нарешті це public sphere, не переклала. Але побачите, громадська сфера, так, це була дуже важка лінза, яку дослідити, але я її домучила. Дуже багато в нас питань, у нас дуже багато проблем в публічній сфері в Україні, як ви можете собі уявити. Я про це також трошки прописала. Поляризація, в нас багато дуже роз'єднаності, багато таких проблем, на які люди не погоджуються, і дуже важко знайти консенсус. І взагалі така predisposition, щоб консенсусу не було, розумієте? А все-таки для публічної сфери треба хоча б якийсь консенсус те шукати. Але я бачила також в респондентах, люди шукають консенсус. Вони вже починають розуміти, що треба балакати, треба якось проговорювати ці всі проблеми. Але це ще дуже на такому початковому рівні. Так? І я ще написала про те, як ця неформальна діяльність асоціативна, так? Це вона служить оцим громадським простором. Люди займаються якоюсь конкретною справою, але вони також створюють дискурс і це deliberation. Окей. Ідемо далі. Висновки. Так? Я якби знайшла дві ключові теми, які по все дослідження, по всі мої результати пройшлися. Це перше, це взаємодія між формальними і неформальними інституціями і практиками. Так? Як я вже казала, що переважна більшість науковців каже, що це погано,
і зле. Але я за хвилинку поясню, чому я якби challenging that notion. Так? І друге, побудова інституцій громадянського суспільства закорінена в контексті. Тому що інституції, ну, складно в нас з ними, так, вони не дуже прийняті і не завжди, і не скрізь. Але як можна побудувати нові якісь інституції, які будуть, які підходитимуть до контексту, і в які яким люди будуть довіряти? Так? Ідемо. Значить, взаємодія, так? Тобто аргумент такий, що неформальна частка громадянського суспільства не є залишковим завищем, як говориться в літературі про громадянське суспільство. Тобто це, значить, такий аргумент, там, така думка, що неформальні інститути згодом, коли, як оцей транзишн, так, з post-Soviet transition, а неформальні інститути згодом формалізуються, а ті, що не формалізуються, відімруть, і в нас буде формальний сектор, і тоді в нас буде сильне громадянське суспільство. А якщо подивитися на економічну, політологічну літературу, це не зовсім так, тому що навіть от в економічній літературі, так, навіть декілька десятиріч тому була така ж сама думка, що от що тіньовий сектор, він руйнує економіку. Так? Зараз вже зовсім інший дискурс, це те, що тіньовий сектор, особливо в бідних країнах, взагалі підтримує економіку, без нього неможливо багатьом людям вижити, так? Тому тут набагато нюансніший відносини між формальним і неформальним. І я вважаю, що потрібно і для громадянського суспільства якось дослідити це питання, зрозуміти взаємодію формального і неформального. Є і слабкості в цих взаємодіях, але є і досить велика сила. В багатьох дуже випадках я просто бачила, наскільки воно рушійна сила, це от неформальна діяльність. Тому пропоную розробити типології оцих взаємодій. Так? Ось. І оцей ідея, що от неформальні інституції не будуть замінені офіційними, або ж продовжувати підривати сектор, так? Це протирічить цій літері, як я вже сказала. Тому і тут я приведу Morris and Pelosi. Це дослідники, які їх дослідження в пострадянському просторі неформальність в будь-яких проявах. Так? І вони пишуть, що взагалі неформальні практики не зменшилися за минулих 30 років після того, як Радянський Союз розвалився, а в деяких контекстах навіть збільшилися. Тобто нікуди вона не дінеться. І нам треба з нею нам треба розуміти, що це не якесь таке тимчасове явище, тому що ми переходимо з тоталітарної системи в капіталістичну, і от це просто такий transition period, і все це подінеться, і буде так, як в Америці. А воно так не буде, воно, на жаль, так не сталося, або не на жаль, і тому нам треба приймати неформальність як частку, як велику частину розуміння процесів в громадянському суспільстві. Побудова інституцій. Чи хочемо ми мати інституціалізований, консолідований третій сектор? Звичайно, дуже хочемо. Всім це ідеальний варіант, і всім цього хочеться, але, як показала практика, його неможливо досягти за рахунок імпортованих інституцій, особливо, коли вони надані згори, так, і ще прикріплені фінансуванням.
От, щоб побудувати ефективні інституції, потрібно врахувати місцевий контекст. Тобто, як я це бачу, це взяти ті фактори, які працюють в західних моделях в цьому контексті, і які поза західними моделями, але також працюють, і якось з того всього зліпити щось нове. Тому що, якщо наполягати на цих моделях і далі, в нас і далі буде от така от ситуація, коли низинні організації не признають формалізації і інституалізації, так, офіційні організації постійно не мають оцеї низинної підтримки у суспільстві, так? Тобто недостатньо її, 7% населення. Так, ось, і як ми ці інституції побудуємо, це я ще на останній слайд залишу, то більше питання, ніж відповідь. Але ось от таких от два в мене основних висновки з цього дослідження. І що з цим робити? Так, політика і практика. Я сфокусувалася на двох речах, які закони, як і на зовнішньому фінансуванні, але звичайно, там набагато більше роботи, ніж написати нові закони і змінити підхід до фінансування. Але тим не менш, формальні закони це якби частина рішення, але це важлива частина рішення. Якщо ви згадаєте мій блакитний квадрат, прямокутник, це досить велика частина, половина майже, так? Це зовнішні фактори. Ось, якщо спитатися науковців, що робити з неформальністю, вони скажуть deregulate, так? Зменш закони, тобто послаб їх. Якщо спитати політиків, вони скажуть, ні, треба сильніші закони, щоб викорінити неформальність, так? Ось, але насправді закони мають відображати неформальні інституції, щоб справді вони були підтримані і щоб люди не ігнорували і не існували в паралельних світах. Держава робить своє, громадянське суспільство своє. Так? Це от такий от notion. Тобто в якійсь мірі треба більше регулювання, тому що такий вакуум законів також з економічної літератури ще гірше, ніж погані закони. Так? В деяких треба менше врегульованості, менше папірців, менше бюрократії. Так? От, і тут треба також не забувати макроконтекст. Економічні умови, політична стабільність, ніж бідніше населення, завжди буде більше, це корелюється, завжди буде більше неформальної діяльності. Тобто коли мікро такі елементи неформальності і підтримки громадянського суспільства також завжди на фоні буде оцей макроконтекст політичної нестабільності і економічних криз. І зовнішнє фінансування, я тут багато не буду говорити, але справді моє таке бачення, що має трохи змінитися логіка змін в західних партнерів, які підтримують громадянське суспільство, щоб залучалися не лише організації, яких зручно підтримувати, які можуть дуже гарний звіт написати, розумієте, але також підтримувати, але не всіх, багато ініціатив, з якими я спілкувалася, їм не потрібна підтримка. Тому вони мають самі це вирішити. Це серце, тобто їхньої діяльності, саме оце самовизначення. Так? Але деякі дуже потребують допомоги, які вони не отримують, тому що в них немає оцеї професійної такої підґрунтя. Так? Але вони роблять колосальні речі. Ось. Тому я закінчу з тим. Ще одним картун, так? Тобто тут математична задача, так? Перша
перший крок, другий крок і третій крок. І каже тут «then miracle occurs», потім стається диво. І насправді побудова нашого громадянського суспільства в Україні трохи отак, от, як на мене, виглядала. Тобто ось ми є тут, немає громадянського суспільства, треба з нуля побудувати. Ось модель, яку ми маємо досягти. А отут десь має статися диво. І його не сталося. І результати досить неоднозначні з цих процесів. І на мою думку, сам процес побудов цих інститутів, так, він визначить, який буде результат того. Тобто я не маю відповіді bullet point 1, 2, 3, як побудувати ці інституції. Це, якщо до мене підходять з великих фондів і кажуть, ми все це розуміємо, Світлана, але що з цим робити? Дай мені bullet point. І я кажу, чекайте, це складне million dollar question, так? Це складне питання, яке потребує дуже складної відповіді. І якщо ми будемо швейцарського годинника ремонтувати кувалдою, розумієте, що станеться, так? Тому я вважаю, що це буде роки експериментування, trial and error будуть і якісь і плюси, і мінуси, і щось працюватиме, щось не працюватиме, але в процесі, якщо почати цей процес, якщо почати розмовляти про це, в процесі визначиться, якими ці інституції мають бути. Ось. І контекст – це все. Так? Я навіть неможливо двох дітей в одній сім'ї однаково виростити. Так? Я мати двох дітей, в мене син і дочка. Я знаю, якісь є базові правила і якийсь базовий підхід, але як виростити одного і другого – це абсолютно дві різні історії. Так? Виростити гарну людину. Так само, я вважаю, громадянське суспільство, що буде працювати в Україні, що буде працювати в Венесуелі, можливо, буде зовсім інше в Індії і в Англії. Тому на цій ноті я завершу. Дуже чекаю на ваші запитання. Сподіваюся, все було зрозуміло. Отже, якщо немає запитань, я скористаюся зі свого становища модераторки і попрошу повернутися до 9-го слайду. Так, все правильно. Отже, 10 віньєток, і серед них кризовий центр та підтримка армії, позначені зірочками, що, мабуть, означає зареєстровані організації. Як я пригадую, ви звертали увагу на те, що вони є не зареєстровані. І ось тут це формальне питання, чи є, чи частина з них зареєстрована? Так. Якщо подивитися на попередній слайд, так? Тобто в нас є дві, якби, dimensions, так? Два вирази неформальності, на які я звертала увагу. Так? Це, тобто, державна реєстрація, тобто є або зареєстрована організація, або не зареєстрована. Незареєстрована організація буде повністю неформальна, якщо так, якщо є повна неповна неформальність. Навіть такі незареєстровані організації все одно мають багато дотичності до формальних інституцій, до формального сектору, багато взаємодії з ними, так? Іноді навіть те, що вони продукують, формалізується, але іншими інституціями. Тобто там дуже складні взаємовідносини. Тому, коли я розглядала це питання, я не хотіла виключити всі зареєстровані організації, тому що другий показник неформальності – це фінансова звітність. Так? Тобто може бути організація зареєстрована, вона є або благодійна, або громадська. Так? Але іноді це просто папірець. От їм для чогось він був потрібен. Зазвичай для чого потрібен був? Щоб отримати грант,
щоб отримати благодійну допомогу, щоб, бо ти маєш бути організацією, так? А іноді були деякі організації, які були неформальними, абсолютно не мали ніякого інтересу, зацікавленості формалізуватися, тобто реєструватися, але вони хотіли приймати участь в громадській раді, так, при їхньому муніципалітеті. Ось. А для цього вони мають бути зареєстровані. Я знаю цілу низку організацій в одному маленькому містечку, які зареєстрували тільки для цього. Але там така цікава історія, і абсолютно не використовували той папірець більше ні для чого, працювали і далі, так як працювали. Так? Ієрархія нічого не змінилося в них, тільки от є папірець якийсь лежить. Але що цікаво, і це я додам трохи до цієї історії, що ці активісти місцеві, які зареєстрували 5 організацій, щось таке, з їхніх ініціатив, які були дуже активними і робили просто чудові речі у їх місті. Але виявилося, що участь у цій громадській раді була досить деструктивною. Тобто не зацікавлена була влада в їх справжній такій автентичній участі. Це було більш створено для формальності. І там було дуже велике протистояння, і вони вийшли з цієї ради і заснували неформальну асоціацію ініціатив, щоб протидіяти от деструктивним таким речам, які виходили з формальної громадської ради. Знаєте? Тобто то там дуже, дуже цікава динаміка, то було дуже, дуже важко, вони вистояли. Ось. І вони кажуть, так, в нас немає офіційного статусу, як громадські ради, але в нас є легітимність і довіра населення. Вони знають, що ми робимо і що робиться там. Тобто, якщо подивитися на формальну частку, формальну версію цієї історії, абсолютно інша історія, так? А те, що невидиме ніде в яких офіційних, це справді працює і справді має якийсь вплив на процеси у місті. Пані Світлана, маємо запитання від аудиторії. Отже, Олеся питає, я зачитаю, пані Світлано, щиро вам дякую за доповідь. Скажіть, будь ласка, яким чином, на вашу думку, можна було би залучити додаткові джерела зовнішнього фінансування станом на сьогодні? Заздалегідь, велике вам спасибі за доповідь. Ну, там також дуже складно. І що я чую від активістів, що низинних активістів, що навіть якщо пробитися в цю систему грантонадання, це не лише важко, коли немає такої якоїсь інституціалізованості великої, так? Немає професійних навиків написати глямурний звіт, так? І grant application. Але також є протистояння проти організацій, які вже отримують це фінансування, які конкурують. Там я досить неприємні історії почула. Ось. Я вважаю, конкретно я не відповім на питання, до кого стукатися і в кого просити, але я вважаю, що просто має змінитися підхід грантодавців до того, кого вони фінансують, хто саме щось робить, хто саме може продукувати результати, а не глямурні звіти. Ну, я буду стукатися, от книжка моя вийде, буду до грантодавців ходити. І справа в тому, що це, звичайно, буде дуже важко, тому що коли вказуєш, що щось неправильно було зроблено вже 20 років, то може бути нелегка розмова, але я вважаю, що групи, організації, ініціативи, які про яких я написала цілу книжку, вони вартують підтримки навіть більше, ніж деякі з офіційних інституціалізованих організацій. Маємо. У мене є питання. Дуже прошу. Дуже дякую вам за лекцію. Ось я хотів спитати,
Ви говорили, що ви використовували метод смішного кома для відбору респондентів, так? Що друзі радили друзів. І ось в мене питання, наскільки ось учасники цих неформальних організацій залучені до проєктів, ну, інших людей? Наскільки є ось ця, не знаю, взаємопідтримка між різними активістами? Складне питання. Я не можу однозначно на нього відповісти. Неформальної взаємодії я бачила багато, але я також бачила багато конкуренції. Знаєте, оце от кожен гетьман. Тому і того я трохи бачила. Але тому, що ці неформалізовані як організації, так, ініціативи, вони не окреслені з якоюсь своєю організацією і місією. Якщо є якийсь результат, на який вони працюють, вони будуть співпрацювати з усіми, хто зможе і захоче. І тобто навіть закриватимуть очі там на деяких учасників, які, можливо, не такі вже і хороші. Так? Тобто, взаємодії я бачила дуже багато. Навіть от низинні такі ініціативи от в селі, так? Громада зібралася, нам треба почистити і розширити ставок. А що це болото, одні комарі, нам треба хоч якихось карасиків на вихідні половити, відпочити, так? Ось. І тут громада збирається, бо ж це має зробити хто? Голова, так? Сільський голова має розчистити того ставка. Але то вже обіцяно за стількох виборів. І дороги нема, і ставка нема. Якщо ми щось не зробимо, то ставка ми не будемо мати. Будуть тільки комарі і болото. Так, вони збираються громадою. Боже, що вони тільки не робили? Що зібрали? Там яблука якісь збирали. Цими городника. Ну, дуже багато. Але щоб цей ставок зробити, це ж скільки треба кооперувати з офіційною владою, щоб воно все виглядало формально, гарно, але щоб всі ці зробили, щоб ще міський голова сказав, от бачите, я ставка розширив вам на наступні вибори. Розумієте? Тобто навіть в таких ситуаціях, коли воно наче йде проти інститутів, так? Кооперування дуже багато, тому що якісь там ліцензії, папери, що ж також треба, бо він також може прийти, голова сказати, ні, забирайте свій екскаватор. Правильно? Ось. Тому насправді от офіційної кооперації немає, але от такої от to get things done, щоб зробити, що треба, так, дуже багато. Та безліч таких, такі історії в мене цікаві там були. І церкву люди будували, і обходили батюшку, щоб йому гроші не давати, а будувати відразу, тому що там не було довіри. Потім батюшку поміняли. Там такі мильні опити, ну, просто дуже fascinating. Сподіваюсь, у книжці почитаєте. Ось. Але кооперації, без кооперації там взагалі... нема як. Її дуже багато різних. І мені ще дуже сподобалася ця історія про жінку, яка рятувала собак. Особливо та частина, де поліцейські взяли її номер, і вони тепер з нею зв'язуються. Мені теж, ну, здається, це цікавий досвід такої неформальної взаємодії із владою. Ну, тобто не протистояння із державними структурами, а от такої особистої теж комунікації. Так, так. Я можу трохи більше навіть розказати. Жінка феноменальна. От епізод з її активності, так, всі думають, що це міська сумасшедша, так, бо вона ці собаки, її, хоч вона їх боялася колись, рятує цих собак як людей. Ось. І вона одного разу пішла і віднесла на стерилізацію, так, якусь песика вона врятувала, там їх цілий... ну, там їх декілька було, десь в підвалі вони там жили. От, і вона їх повела на стерилізацію. А це безкоштовний на послуга державна, так? І що вона там побачила, це просто був жах. Ті собаки там просто вмирали на сонці без стерилізовані, без води, без їжі, в цьому бруді. Ось, і вона
відразу мобілізувала своїх друзів, вони принесли там воду, їжу, як хоч порятувати тих, як кого можна було порятувати. Але вона каже, але це ж не вихід, щоб я отако через паркан оце кожну ніч лазила і рятувала тих собак, які це їхня робота рятувати. Тому вона там дуже підняла, вона сказала, я все це записала, це все буде в соцмережах, в мене друзі-журналісти, все це буде висвітлено. В кінці кінців, що відбулося? Усунули директора того стерилізаційного центру, і тепер там працюють жінки-волонтерки. Вони бабці на пенсії, але ходять туди як на роботу і дивляться за тими звірями, і носять їжу і воду. Тобто вона змогла змінити цілу систему, цілу інституцію сама власноруч, тому що просто кормити тих собак – це мало. Ось, і вона також казала, що своєю роботою, оцею своєю роботою без даху і без покладання рук, вона намагається змінити дискурс, що таке бездомні ті собаки. Тобто, щоб люди розуміли, що це також індивідуум, цей пес, так, який на вулиці, щоб менше було, щоб розуміння було більше того, що ми маємо, а не ненависті, правильно, до тих собак, які можуть бути навіть злі на вулиці. То, це про це я також писала. Там просто справді феноменальна жінка, і досі вона цим займається. Хоча є shelter, так, притулок, який спонсорується якоюсь німецькою організацією в тому ж місті, але активності там 10% того, що вона робить сама, без грошей взагалі. Без зовнішнього фінансування. Це направду дивовижно. Ми чекатимемо з нетерпінням на вихід вашої книжки, аби почитати більше таких історій. Я думаю, аби більше зрозуміти неформальне суспільство в Україні, адже, як ви сказали, неформальне суспільство базується насамперед на довірі. І відповідно, кожен з нас знає про неформальне суспільство, але знає на своєму рівні. Так, ваша книжка дасть можливість пізнати його значно ширше, можливо, глибше. Так, тому з задоволенням будемо чекати. Дякуємо за сьогоднішню доповідь. Вона була прекрасною. Сподіваюся, що кожен з нас отримав велике задоволення. Отже, дякую всім нам, всім учасникам. Дякую за запрошення, дякую.